Всім привіт! Ми приїхали в Буковель. Зараз покажемо, які ціни, де проживати, як кататися на лижах. Зараз все покажемо, буде цікаво! Буковель – найдорожчий гірськолижний курорт України. Кажуть, що відпочити тут можуть собі дозволити лише дуже заможні люди. Але ми вирішили спростувати цей міф і показати, який зимовий відпочинок на Буковелі насправді. По дорозі на Буковель ми заїхали в цікаве місце біля Яремчі. У нас буде зараз екстрім-тур, підвісний мост, але він такий трошки незрозумілий, але зараз спробуємо піднятися. Вид на гору. Гора називається Білий Слон. Така біла. Підійшли до скелі Білий Слон, вона просто величезна, вона так нависає, просто так відчувається така природна сила, прямо хочеться отак от. Дуже гарно. І там можна побачити, що звисають такі бурульки, замерзша вода, це як чи водоспад, чи просто вода падала. Ну, там далі я чую потічок, це, напевно, просто річка шумить. По дорозі ще зробили зупинку в Яремчі. А тут біля базарчику є такий міст, і можна з нього побачити старий міст. Він взагалі такий під'їзний міст, який такий трохи розвалений, його дерево так виросло прямо в мості, в опорі мосту. А ми взагалі їхали зі Львова в Буковель, вирішили десь, ну, хотіли десь пообідати. Побачили ось тут ресторанчик над Крутом. Такий виглядає сучасно, можливо. Ну і прикольно, що він так над скелею. Ну що, ми вирішили посидіти в Яремчі, пообідати. Коли проходили по мосту, побачили, що тут таке цікавий заклад прямо над річкою. Можна побачити з вікна прямо дуже класний вид. І ну, доволі таки бачу сучасний заклад. Називається «Файка Зігмунда». Психологічна тема. Отже, зараз пообідаємо, замовили борщик і бограч. Ну, ціни, в принципі, такі плюс-мінус, як всюди зараз. Зараз покажу ще ціни. Так, ще хочу показати вам меню. От бограч, наприклад, 192 коштує, борщ 176, бульйон 142, грибна юшка 142, крем-суп з гарбуза 160, кажу традиційну кухню, банош з бринзою 270 гривень, вареники з чорнилами, каракатицями, білими грибами, картоплею та творогом 200 гривень. Вареники з капустою 165, з картоплею 165, з сиром 165, дирани з м'ясом та грибною підливою 230, дирани зі сметаною 190, от палюшки з сиром 123 гривні. Принесли борщик і бограч. Борщик такий, як це, густий,
м'язка є, штук 5 куснів. Також принесли пампушечку, сальце, чесночок, сметанка. І у Руслана тут теж бограч. Зараз будемо смакувати. З яловичиною. Так, коротше, ми замовили ще палюшки. Це така місцева їжа, традиційна. А, типу, як кнедлі, з тут як картопля, сир, творог і, не знаю, там є мука чи немає. Зараз спробую зі сметанкою. Цікавий смак. Я б не сказала, а мені, ну, відчувається творог. Так, нам вже принесли рахуночок. Борщ 176, бограч 192, палюшки 123. Все вийшло 490 гривень. Ми вирішили зупинитися в спа-готелі «Гора». Тут відкривається дуже красивий вид на гори. Ну, а ми вже приїхали в Буковель, їхали зі Львову декілька годин. А зараз покажу вам наш номер в Буковелі, в готелі «Гора». Подивіться, який стильний, затишний номер. Так, тут такий передпокій, можна повісити курточки, є дзеркало. Передпокій прям дуже великий, можна сюди і сумки поскладати, там, знаєте, лижі. Квартира. Так, квартира прям. А тут на вході, до речі, тепла підлога, і здається, ну, там також тепла підлога, тобто прям можна, знаєте, поскладати там шкарпетки, взуття, і воно висохне там після того, як ви покатаєтеся. Так, ну що, заходимо в наш номер. Тут, знаєте, таке одночасно такий скандинавський стиль, український стиль, таке все в дереві. Подивіться, яка взагалі прикольна така стеля дерев'яна. Такі прикольні світильнички. Велике-велике ліжко. Такий цей коцик, ковдра в українському стилі. Треба собі теж таке. Так, рушнички. Є халатик. Є така біла постільна білизна. От мені теж така треба. Треба купити. Купити. Тут є ще шафа. Подивіться, як вона прикольно відчиняється. Оп. Ось така шафа. Що тут є? А, ще тут є набір один ковдра і подушка. Є сейф. Можна цінні речі зберігати. А, вішачки. Достатньо велика така шафа. Все влізе. Так, закривається. А, телевізор, який ми не дивимося. А, є чайничок. Є, що тут ще є? Чайок, сахарок. А, так, три чашечки, три стаканчика. Ну, взагалі, у нас тут такий тримісний номер, щоб було, як це, попросторніше. Такі стильні ці, в скандинавському стилі, як це називається? Стільці в скандинавському стилі. Ще є ось така софа. Я тут прийшла, лягла і вже нікуди не хочу йти. Так, треба працювати. Ось така прикольна картина, вона зроблена з клаптиків, знаєте, таке сучасне мистецтво, якісь такі, як це, етнічні мотиви прикольні. А, так, зараз. Такі приліжкові ці тумбочки, вони м'якенькі, а тут таке тверденьке. Франков. Щось не якийсь дизайнер модний. Thank you.
Готель має власний ресторан, затишні номери, сніданки шведський стіл, які входять у вартість проживання. Користування спа-центром також входить у вартість, а влітку тут працює басейн з підігрівом. До речі, ми тут вже були влітку, і цей випуск ви зможете подивитися за підказкою. Ну що, час показати сніданок в готелі «Гора». Що тут у нас є? У нас яєчки варені, різні овочі, огірки, помідори, салатик, морква. Так, я по помідоркам. Різні тут, це маселка чи щось таке, да? З різними травами. Є різні сири, це якісь такі, як бринза, напевно, з різними цими спеціями. Так, я звичайний собі. А ще дуже класно, що тут дуже гарний вид на гори, такі як це, панорамні вікна, можна сидіти і дивитися на гори, і нікуди не ходити. Один день ми вирішили присвятити тому, щоб показати вам, як провести час на Буковелі, якщо ви не катаєтесь на лижах чи сноубордах. Ну і це саме час підтримати наш канал лайком і підпискою. Так, зараз зайдемо тут прямо біля центрального підйомника. Є такий, як типу фастфуд з домашньою їжею, як щось схоже на позату хату. Борщ, називається бугіль. Називається бугіль, ну ми влітку тут були, якби ціни такі були плюс-мінус середні. Зараз подивимося, які ціни якби в сезон лижний. Куди йти? Так, салатики по 79, це за 250 грам. Вінегрет 130 грам 50 гривень. Борщ український 89 гривень, суп гречаний 250. Бульйон 75 гривень 250 грам. Так, ну прикольно, що тут зразу ціни вже, ну, якби за порцію, тобто, знаєте, не за 100 грам. А от, наприклад, печення зі свининою 99 гривень, гречка 45 гривень, плов з куркою 99 гривень. Що там ще є? Куряче філе 115 гривень за штучку, рибка за 100 грам 115 гривень, сосиски молочні за 100 грам 75 гривень, буженина одна штука 99 гривень. Котлета рибна 115 гривень за штучку. Котлета куряча за 100 грам 95 гривень. Вареники за 100 грам 55 гривень. Ні, ну знаєте, в принципі, такі плюс-мінус ціни. Ну, трошки дорожчі, ніж по затій хаті, десь в півтора рази. Півашка по 130 гривень за баночку. Так, є тут ще такі дитячі тюбінги, ну вони такі взагалі дуже невеликі. Один спуск 110 гривень, 5 спусків 410 гривень. 10 спусків 680 гривень. Ну прям горка дуже невеличка. Ти горку знімай.
подорож на ротраках 8 тисяч гривень за 6 осіб. Це скільки? Десь 1200 з людини, 1300. А в 18-й та 20-й. Мені просто знайома розрекламувала ретрак, але то було на Драгобраті, вони їздили туди на схід сонця дивитися. А тут вони їздять о 6-й вечора та о 8-й вечора. Так а що, в чому прикол? Типу, так там ну, вночі ти просто їдеш і нічого не бачиш. Так, подорож на снігоходах 6 тисяч гривень, 2 особи. Подорож на джипах 5 тисяч гривень, 5 осіб. О, так красиво кататися. А, до речі, тут є ковзанка. Я би покаталася. Руслан не дуже любить кататися. Я покаталася. Хотіла покататися у Львові, але, на жаль, зараз не працює у Львові. Тут зараз подивлюся, яка ціна. Так, тут 45 хвилин, катання і ковзани 220 гривень. Це якісь, типу, категорія А ковзани і категорія Б 160 гривень. Не можна покататися. Катання і оренда ковзанів коштує 220 гривень, це якщо більш новіші ковзани. А 160 гривень – це якісь більш, ну, трохи старіші, але я подивилася, в принципі, вони нормальні. І зі своїми ковзанами 130 гривень – це сеанс 45 хвилин. І, ну, в принципі, знаєте, це ціни дешевше, ніж в Дніпрі покататися на ковзанці. У нас, здається, від 250 десь за сеанс коштує з орендою ковзанів. Так що, я думаю, зараз погуляємо і потім я покатаюсь. До речі, прикольно, тут гірськолижна траса йде над дорогою, то такий місточок спеціально, щоб якби люди каталися. Ну і взагалі така дуже швидка траса. Ну це як для мене швидко вони їдуть. Прикольно як. А така, а якщо вона вилетить? До речі, тут біля кожного спуску є, ну, і туалети, і всякі такі, можна чайок попити, чай коштує 50 гривень, кава лате 80 гривень, чебуреки по 110 гривень. А ми підійшли до водоклабу. Зараз покажу, які ціни. Мінімальний час 3 години. В будні 750 гривень, в вихідні 850 гривень. Також є ранкові тарифи з 8 до 11 дня. Це 550 гривень будні, 650 вихідні. А щось я тут не бачу цього. Чомусь немає цього, ну, якби за весь день, тому що ми влітку ходили, там, здається, було щось там, 750, здається, було за весь день. Додаткова година, типу, 200 гривень, тобто можна на 3 години, а потім продовжуєш. Вартість включає рушник, халат, тапочки, шафа для одягу, камера, а, і заміна там, це додатково. І для дітей до 5 років безкоштовно. Так, ну тут взимку навіть менше відкрита територія, ніж влітку. Я чомусь думала, що тут навіть взимку прикольніше, але тут якби частина басейнів закрита. Тому, ну, от, наприклад, це була закрита територія комплексу, там було басейни на понтонах, можна було нирнути навіть в озеро. А зараз тільки от є на відкритому повітрі тільки ці теплі басейни, там от такі невеличкі джакузі. І було влітку прикольно, що там на третьому поверсі було джакузі. От, ну, там мені більше за всього і подобалося. Зараз воно закрите, ну, якби оці басейни, ну, таке. А, знаєте, тут тільки там в халатику прикольно там на вулиці сфоткатися. Але я думаю, ми не будемо сюди йти, тому що у нас в готелі гора є свій спа, є хамам. Так що я буду хамамитися, що там у нас ще сауна є. Коротше, будемо там паритися. Ну, тут таке. Ми вже тут були.
А це озеро молодості, воно штучне, тобто це по суті став, а не озеро. А його спеціально в Буковелі викопали, щоб брати воду, щоб потім робити з води сніг для трас, щоб якби на трасах був сніг. І, до речі, коли ми були тут влітку, тут рівень озера був, ну, майже от до якби до самого низу. Зараз рівень менше, ну, тому що, напевно, взяли воду, щоб зробити сніг. І, до речі, от, ну, ми влітку були ще це колесо огляду не побудували, зараз вже воно працює. Ну, можливо, підійдемо, подивимося, скільки там воно коштує. Тут в Буковелі біля озера Молодості ще є декілька таких цікавих штук. Якщо не хочете кататися на лижах, є велосипед, такий якби підвісний, можна по тролею проїхатися на велосипеді. Ну там, в принципі, просто якби на страховці, там ніяк не впадеш, напевно. Коштує 500 гривень з людини, за двох в тандемі 800 гривень. І ще з іншої сторони є роуп-джампінг. Не знаю, скільки він коштує, але ну так, не дуже високо летіти, але все одно прикольно. Є колесо огляду, вартість одного загального квиточка коштує 300 гривень, пільговий дитячий коштує 210 гривень. Так, вирішили трошки погрітися, перекусити, замовили піцу. Ну, піца, в принципі, така, коштує 230 гривень. Зараз будемо куштувати. Капрічоза. Так, ми прийшли на ковзанку, я вже одягла ковзани. То я ціну називала то за вранці, коли кататися, зараз коштують ось такі подорожчі ковзани 270 гривень. Це прокат ковзанів і сеанс 45 хвилин. Подешевші коштують 250 гривень, але вони мені прям надавили ногу. Я вирішила взяти подорожче. Після такої прогулянки по Буковеллю ми вирішили трошки відпочити в спа-центрі нашого готелю «Гора».
вирішили повечеряти в ресторані нашого готелю. Гора, ресторан, тут такий гарний вид, ну вже стемніло, але все одно такий дуже затишний інтер'єр. А ціни такі дуже, я би сказала, нормальні, демократичні. Зараз покажу ще ціни. Так, бануш з трьома видами добавок 250 гривень. Ми в минулий раз замовляли, дуже смачний. Дирони 180, домашні вареники з м'ясом 200. Оце ми теж замовляли, теляча щука з картопляним пюре 330. Картопляні пелюшки з соусом з білих грибів 330. Так, тут є страви на вогні, ну це за 100 грам яловиче ребро, 160 гривень за 100 грам. Пекельна, пательна, яловичина з овочами 350 гривень, це за порцію. Качина ніжка і конфі з черничним соусом 380 гривень за 250 грам. Філе судака 300 грам 380 гривень. Ну, доволі нормальні ціни. Є там для пива, є для дітей меню, є солоденьке. Сирнички 250 гривень. А ми зараз щось замовимо, будемо їсти, вечеряти. А нам вже принесли нашу їжу. У мене три види бануша з бринзою, зі шкварками, з грибами. І ще принесли телячі щічки з пюрешкою. Така цікава подача, незвична. Ми, здається, влітку також їх замовляли, але була і трохи інша подача. Ну що, час пробувати бануш? Напевно, тут найсмачніший бануш, який я куштувала. Ну, я зазвичай якраз в Карпатах пробую бануш всюди, в ресторанах, але тут, напевно, найсмачніший. Так, зі всіх спробую. Дуже смачно. Так, мені тут залишили півпорції яловичиних щічок. Сказали, все не їж. Смачненько. Ну і взагалі багато так м'яска. Ну, велика така порція достатньо. М'якеньке таке м'яско. У нас вийшли дві страви на 580 гривень. Бануш з трьома добавками коштував 250 і теляча щука 330. Ми напоїв вирішили не замовляти, тому що завтра зранку прокидатися і кататися на цих на лижах, тому вирішили не пити алкоголь, тому що буде потім складно. А я б радила, що якщо ви живете в готелі «Гора», то можна тут прямо і вечеряти, тому що ми влітку вечеряли і в цьому ресторані, і вечеряли в самій Буковині. Декілька закладів спробували, але там було дорожче, і я б не сказала, що дуже смачно. От тут мені прям сподобалося. Їжа, вона дуже смачна. А ми вже повернулися до свого номеру. Тут ввечері взагалі казково просто. Зараз я зроблю ось так. І подивіться, яка казкова романтична атмосфера. Дуже так затишно. Можна сидіти, дивитися у вікно, пити чайок, дивитися на засніжені схили. А там на горизонті різні домики, вони підсвічуються вогниками. Дуже так класно. Прям дуже затишно. Ну що, а навіщо більшість приїжджає на Буковель? Звичайно, щоб покататися на лижах чи сноубордах. І ми також вирішили покататися і показати вам.
До речі, в готелі «Гора» є власний прокат гірськолижного спорядження. І для гостей готелю діють знижки. Ну що, а ми зібралися і вирішили в Буковель. Ну що, ми вже переодяглися. Я знову в одязі брата. Взяли в оренду лижі, купили скіпас на весь день, коштує 1500 гривень. Що ще? Ну, йдемо дивитися, які тут є витяги. Здається, тут якби можна з одного витягу потім переїхати на інший. Будемо розбиратися. Ну, знаєте, погано, що карту не дають таку бумажну, ну, щоб подивитися, де який витяг. Якби за такі гроші могли б і давати. Щоб хтось лижі носив, було б взагалі дуже добре. Сама носи свої лижі. Нормально з'їхати, щоб далі не поїхати вниз. Ну, вроді нормально. Так, треба згадувати, як тут кататися. Їдеш і можеш посередині траси поїсти реберця. Коштує реберця свині 135 гривень за 100 грам. Бограч на реберцях 285 гривень порція. Вареники 220-265. Ну, не по 500, то спасибі. Підйомника тут людей побільше.
такий непростий 5К спуск, багато поворотів є, і тобто треба їх вміти проходити, особливо на швидкості. Для новачків важко багато буде. Я перший день на вулиці. Буду так пробувати. Сьогодні другий день катання, приїхали на вечірні катання, вони починаються з 3-ї вечора, в принципі ще півтори години будуть якби всі траси доступні, всі підйомники, а потім з 16:30 працюють тільки там 4 траси, ну якби сині для новачків, а коштують 570 гривень, це якби скіпас на вечірні катання, в принципі скільки це, 4,5 години катання, в принципі нормально. Ми стали біля 14-15 підйомник. Ну, тут парковка платна, ну, в принципі, взагалі всюди буквально платна парковка. Скільки тут? 8 годин коштує? 12 годин. 12 годин парковки коштує 200 гривень. На весь день 250. А ми тут прямо на центральній, можна так сказати, вершині. Тут є ресторанчики різні, є шоколад, сувеніри, фільварок. Головне туди вниз не скатитися, тому що там такий схил дуже великий. А до речі, тут такий є ще оглядовий витяг. Люди сюди і без лиж приїжджають, можуть тут походити, пофотографуватися, посидіти в корчмі і подивитися, як інші люди катаються на лижах.
зараз так хмарно, не можна побачити, що там далі, але ми тут були влітку і бачили Говерло. Бачили ми Говерло? Бачили. Говерло. Взагалі відкривається гарний вид, але зараз його не видно. Ми вже виселяємося з готелю «Гора». Нам ще дали такий презентик. Тут мед і чайочок. Клас. А знаєте, перед тим, як їхати в Буковельну, ми думали, що дороговато коштують скіпаси, 1500 гривень на день. Ну, якби це така значна сума, якщо особливо на двох, плюс оренда лижів. Але, от знаєте, після того, як ми покаталися 2 дні, прямо, ми зрозуміли, за що тут платити, тому що дуже багато різних підйомників, різних трас. Я порахувала, ми навіть не на всіх підйомниках покаталися. 11 підйомників ми проїхали, якби так, за 1.5 дня катання. І 14 трас, десь приблизно так. Знаєте, от навіть для прикладу вирішили подивитися, от, наприклад, в Закопане, це в Польщі, і там, от, ну, якби, я так розумію, там різні гори з різними підйомниками, тобто от обираєте окремо якусь гору, і там, наприклад, там 2-3 підйомника, там декілька різних трас, а ось тут, якби, ви приїжджаєте, і просто дуже багато різних трас, різних підйомників, і прям, ну, дуже цікаво, гарні краєвиди, так що, ну, якби, тепер ми зрозуміли, за що тут платити такі гроші, і, ну, я думаю, що вартує того, щоб сюди приїжджати, і, знаєте, от тепер, ну, на якісь такі більш простіші курорти вже, якби, так, не дуже хочеться їхати, хочеться вже от їздити сюди в Буковель, тому що рівень все ж таки повище. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних подорожах!